Сергій Хиля – працівник патрульної поліції в Ужгороді. Щодня чергує вулицями міста. Нині випробовує новий транспорт. Просто все з місця вже включись і немає чого складного. Саме такі електросамокати допоможуть сержанту вчасно реагувати на порушення. В паркових зонах в центральній частині міста для патрулювання під час заходів якогось може знадобитися, тим корисний буде. Поліцейські на самокатах патрулюватимуть переважно центральну частину міста та парки. Їздитимуть правоохоронці поблизу пішохідних зон, там, де є умови для безпечного руху. Поліція не відстає від реалій сучасності, і ми вирішили, знаєте, що у нас вже декілька років існував велопатруль, але дещо ми так рішили усучаснитися, оновитися, і сьогодні вперше на теренах України загалом започатковуємо пілотний проект патрулювання на електросамокатах. В першу чергу це для мобільності, для зручності самого патрульного, для того, щоб оперативно прибувати в таких складних ділянках центральної частини міста. Таких самокатів наразі патрульні отримали безкоштовно два. Їх надала приватна компанія. Самокат використовувати дуже зручно. У нього тут все просто. Дзвоник, кермо, газ, тормоз. Для активної поїздки нам варто відштовхнутися, натиснути на газ, і ми їдемо. Будь-які незрозумілі ситуації нас виручає тормоз. Власники самокатів кажуть, якщо буде потреба, в подальшому нададуть патрульним і більше самокатів. Та, на жаль, не всюди патрульні могли б здійснювати контроль над безпекою саме за допомогою електросамокатів, які допомагають бути швидкими та кориснішими в роботі. І все через те, що не всюди є облаштовані для цього дороги. От, наприклад, у Мукачеві місцеві були б не проти такого патрулю. Та кажуть, розуміють, що тут нема умов для їзди на електросамокатах або велосипедах. Адже спеціально облаштованих для цього доріжок немає. Бо бодагом є людської. Повинні палка, хоча б пекло, спідні бобіжки мають бити. Мукачі. Ну, одна велодоріжка є по набережню, що знаю, що є. І все. Велодоріжки повинні бути. Повинні бути. Я гадаю, що повинні бути, тому що це буде надзвичайно комфортно і удобно. До речі, в нашому місті дуже багато людей користуються даним видом транспорту. Або засобом пересування. Тому так, я гадаю, що навіть вкрай необхідно. Варто сподіватися, що і в інших містах влада створить умови для пересування на електросамокатах та велосипедах. І це, в свою чергу, допоможе і місцевим, і туристам, які хочуть у нашому місті відпочивати по-європейськи.